Привіт! Давно не бачились. І вся справа в тому, що свої проекти на ділянці я закінчила і брала деякий час на хвости, які там в мене накопичили за цей час, поки я була дуже цілеспрямована, навантажена і дуже зайнята. А зараз я перебазувалася у будинок, тому що на нього в мене теж є літні плани. Глобальний план у тому, що мені треба, нам, сама я це все не потягну, але треба зробити базу перед осінньо-зимовим періодом, коли я буду більше знаходитись вдома, в мене будуть вільні руки для різних творчих штук, ідей, на які в мене вже, не те, що досталь їх, просто дуже-дуже багато, аби був часто гроші на матеріали, щоб все це реалізувати. Тому спочатку мені треба зробити базу. База – це перефарбувати стіни у 3 кімнатах. 2 в нас перефарбовані вже років 4, і там ми не будемо нічого робити, нічого чіпати. Перефарбувати. І ще в нас один головний біль є ось ця стара дерев'яна підлога. Ми придбали будинок, який, він не новий, ми його не будували, ми його придбали. Якщо я не помиляюсь, він початку 80-х років. Цей будинок, і підлога тут у такому не дуже гарному стані. Тобто це, м'яко кажучи, не в гарному стані. У 3 кімнатах ми постелили ковролін, і там, в принципі, можна жити. А в цій кімнаті у вітальні ми нічого не робили, ми так і не придумали, що тут краще зробити. І от було так, як є. Ходили, прикривали очі, робили вигляд, що все гаразд, але якщо вже перефарбовувати стіни, починати тут щось створювати таке гарне і затишне, то, звичайно, далі заплющувати очі на це не можна, і треба щось робити. Ми зараз не готові. Фінансово, морально не готові зараз щось капітальне робити з цією підлогою, тому що доски такі вже тут не дуже хороші, і в ідеалі тут треба все зняти і, мабуть, вже робити не дерев'яну підлогу, а робити стяжку, потім чи лінолеум, чи щось, неважливо, ламінат. Але ми не готові до цього. Не готові, це точно. Але я і не готова ще чекати роками, коли ми будемо до цього готові. Тому я обираю кращий варіант робити зараз краще, ніж є, і жити ці роки до того моменту, коли ми будемо в змозі, в настрої, і в нас будуть сили та бажання зробити капітальний ремонт. Краще ми зробимо зараз, ніж будемо у такому стані жити далі. Тому першочергове моє завдання – зняти стару фарбу. Передивилась я YouTube і знайшла декілька способів, варіантів, як це зробити. Який принцип? Головне – це нагріти фарбу, щоб вона легко могла відійти за допомогою шпателю. Як можна нагріти? Я спробувала 3 способи. Є ще спосіб з хімією. Його я не пробувала, не буду про нього навіть згадувати, тому що, сама не спробувала, то чого розказувати. Так, з того, що я спробувала. В принципі, всі дієві, але зручні та незручні.
Перше, це праска. Тобто через якийсь рушничочок, тканину нагрівається поверхня праскою, бажано ще з парою. І потім шпателем це все знімається. Воно справді нагрівається, але це дуже незручно, і праску можна так дуже швидко загубити, як мені здається, бо все це заб'ється цією фарбою. Ну, коротше, незручно. Другий спосіб – це газова горілочка. Тобто ти нею так нагріваєш, але насправді газовою горілкою ти не тільки нагріваєш підлогу, фарбу, ти нею підпалюєш цю фарбу, і вона так починає диміти, і це все, до речі, ось цей весь, всю цю ділянку, що ви бачите, я зробила саме цією горілкою. Ти дихаєш цим не дуже приємним запахом, і думаю, нічого там доброго з легенями не відбувається у цей момент. Тому ми все ж таки знайшли у знайомих будівельний фен. І ось зараз цю дощечку я вже пробувала робити за допомогою фену. Ніякого запаху нема. В принципі, більш навіть зручно і швидше, швидше, ніж це з горілкою. Тому продовжу саме цим способом. І потім вже будемо робити наступні кроки. Пару слів хочу сказати про мої помилки. По-хорошому треба було відкрутити плінтуса, бо вони в нас пластикові. І я тут підпалювала в деяких містах. А вже в кінці роботи я додумалась і трошки захистила ці місця. Зараз покажу як. Ось таким чином. У мене тут є просто скло, і я його підставляла під стіну. І таким чином плінтус вже не деформувався, і пластик залишався у нормальному стані. Я вам казала, що хімії я не користувалась, бо в мене не було. Але ось до мене потрапила така пляшка Master Color, засіб для зняття фарби. Працює вона прикольно. Наноситься просто пензликом. І через декілька хвилин ось так воно пузириться. І за допомогою шпателя отак от легко знімається. Так що, в принципі, я випробувала усі способи зі своєю підлогою. Хімія теж працює. Наступним кроком було шліфування підлоги. Спочатку ми використовували наждачну бумагу дуже крупним зерном, це 40-й номер, а потім дошліфували більш дрібною 180-ю.
Що далі ми будемо робити з підлогою? У нас є отакі подекуди щілини, а є прямо такі місця, де треба чимось заповнити ці отвори. Будемо їх заповнювати пастою з тирси і клею ПВА. Так виглядає наш отвір через 5 днів. В принципі, 2 днів було достатньо, щоб воно все просохло. Але ми були зайняті іншими справами. І от зараз повертаємось до підлоги. Зараз зашліфуємо. І, думаю, вже можна буде скривати ґрунтом і потім фарбою. Нарешті я можу сказати, що ми закінчили свій міні-ремонт. Окрім підлоги, яку ми пофарбували заново, також було перефарбовано 3 кімнати. Оця вітальня, наша спальня з чоловіком і стіни кухні. Там я знімала шпалери, тому що вони були вже пошкоджені через вологу. А також ми перефарбували ще всі міжкімнатні двері, а їх в нас 5. Ну і ще там по дрібницям. Фух. Більше 2 тижнів зайняв цей процес. Я дуже втомилась. Я відкрила в собі багато нового. Виявилося, що я дуже витривала і дуже багато чого можу зробити навіть сама. Ну все, тепер можна потрошки далі рухатись, прикрашати кімнати якимись дрібничками, зробити вже озеленіння, і це буде виглядати більш цілісно. Клас. Я просто щаслива, хоча дуже втомлена, і ще багато роботи по наповненню кімнат, меблями і прибранням. Але все ж таки ми це зробили.